Що ж, друзі, обіцяна рубрика «Гість» і обіцяна гостя. На початку нашої програми ми казали, що будемо сьогодні говорити про подільську ляльку. В нас в гостях Тетяна Пірус, вона писанкарка, завідувачка лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Також Тетяна Петрівна, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Доброго ранку. Скільки вже поколінь взагалі виховані на ось такій ляльці ще до того, як до нас, скажімо так, засилля іграшок з інших країн такою хвилею? Дійшло так. Я думаю, що традиційна народна наша подільська лялька виховувала всі покоління до того, як до нас прийшли іноземні іграшки. Тому що це народна традиція, і яку б ми ляльку не взяли в руки, вона дихає спогадами, вона проста, доступна, тому для нас вона і сучасна, і має глибинне коріння. І ще й зроблена з екологічно чистих, нешкідливих матеріалів. Так. І зроблена своїми руками, що теж немало важливо. Вона не є предметом якогось такого станкового або фабричного виробництва. Ні. Я пригадую, як в дитинстві мені показували, як робити лялечку можна з квіточок мальви. І, звісно ж, із кукурудзи, коли вона цвіте, і волосячко. Якось пригадалися, ви взяли ось з трави. Так, ми знаємо, що подільська лялька, на неї часто кажуть мотанка, але ви кажете, що так не можна казати. Тетяна Петрівна, вже справа в тому, що цю досліджує 15 років, наскільки нам відомо, так? Ну гаразд, давайте ми спробуємо з'ясувати, чи це відповідає цей термін дійсності чи ні. Ось у мене в руках дві дуже такі гарні лялечки із села Дзюньків Погребищенського району. Бачите, і в житті трапляються близнята. І в чому особливість колекції? Ну, декілька лялечок я взяла з нашої колекції Вінницького державного педагогічного університету, це фондова колекція. Вони відрізняються від всіх інших тим, що їх робили не студенти, а це ляльки, створені літніми подолянками. Тобто колись я читала такий спецкурс «Народна іграшка, народна лялька», і ось жінки, пригадуючи, які в них були ляльки, вони їх створили. І ми сьогодні бачимо, що це вузлова лялька, в основі вузлик, а потім уже ми, маючи інші шматочки тканини, формуємо тулуб. Є ручки чи немає ручок, але в основі вузлик. І тому колись ляльки, які можна було і потрібно було використовувати, щоб забавити дитину, особливо якщо вона плакала, то такі ляльки вузлові. Ось бачите, вузлик. Голівка, так. Голівка формується. І якщо я ось так обгорну, то вже видно немовля. І якщо далі підігнути цю хустинку і сформувати тулуб, а потім взяти стрічку і замотати, дивіться, ну вийшло за 20 секунд. Вже є. Так, тобто це не мотанка, а вузлова, в основі вузлик. І коли ось дитина плаче, для того, щоб її забавити, їй треба передати цю лялечку, дитина кладе її. Ось так гойдає, починає і сама заспокоюється. Колихає, так. Тобто народна традиційна іграшка – це для нас сьогодні, можна сказати, відкриття. Тому що ми, на жаль, не маємо жодного державного підприємства, яке б випускало для нас іграшки. Тому народна традиція – це безперечно, я б сказала так, дивовижний скарб. Або ось у мене такий дуже цікавий парубок, тільки він заховався – це макогін. І коли ми його одягаємо, ми можемо його замотати, то дитина бачить обличчя, і вона так само може колихати. Тобто для народної іграшки немає перешкод ні в можливостях, ні в тому матеріалі. І навіть якщо колись діти були на луках, і вони могли нарізати, наприклад, там, чи рогози, чи посоки, то бурхлива фантазія дозволяла зробити такого парубка. Бачите, в нього червоні шаровари, біленька, дуже гарна сорочечка. І пояс. І у нього є пояс. Справжній тобто, козак. Да, доступна іграшка, екологічно чиста, цікава, і вона допомагає дитині розвиватися.
творче. Ось тут я з вами 100% згоден. Маю таку думку, поділюсь з вами і з нашими глядачами, що в нашому то дитинстві набагато більше мозок розвивався, працював, тому що в нас там гіпотетично була палиця, вона була і списом, і там коником, і не знаю, шаблею. Мечем. І мечем. А зараз, ну, в дитини через те, що, палиця, через те, що дуже багато справді в наявності іграшок, в них палиця – це палиця. Як казав Фрейд, небо синє, значить воно синє, без всяких там без символізму і без якогось подвійного значення. Але ви досліджуєте вже більше 15 років подільську ляльку. Ви ще привезли із собою книжку, яка ще буде тільки-но презентуватися у березні в Києві. У нас такий сьогодні ексклюзивний ефір. Хочу, щоб ви про неї теж трішечки розповіли. Мені, напевно, пощастило дуже. Тому що я свого часу зустрілася з двома унікальними талановитими людьми. Це Олександр Семенович Найден, доктор мистецтвознавства, і його дружина. Тоді вона була жива, на жаль, сьогодні вона в іншому світі. Але Людмила Семенівна Орлова, коли ми з нею познайомились, вона була здивована тим, що подільські ляльки такі незвичайні. Перше, що її вразило, що на наших ляльках є обличчя. Немає переплетення ниток. І яку б ми лялечку не взяли, це літня жінка робила, це теж літня жінка, це Калинівський район, це Шаргородський район. Ось у мене ще є така дуже гарна красуня, модниця, це Могилів-Подільський район. Ми бачимо, що всі наші ляльки, коли ви дивитесь, вони посміхаються. Так ось, коли ми познайомились, то київські дослідники в особі Олександра Семеновича, Людмили Семенівни в свій час були змушені приписати навіть частину книги, і там вперше з'явився розділ «Ляльки Поділля». Це було в 2016 році, і «Парадокс української ляльки», книга, яка вийшла, це 2016 року. Вперше було про це заявлено як «Ляльки Поділля». Але після того пройшло декілька років нашої співпраці, і ось я хочу сьогодні показати ту книжку, про яку ми ще будемо говорити, ми ще будемо її досліджувати, вивчати. Але ось ця велика книга «Ляльок» – це і данина пам'яті Людмили Семенівни Орлової, і разом з тим це унікальне видання, бо всі ляльки, що замальовані нею, вони замальовані збереженням їх розміру. Це книжка чорно-біла, там кольорових вставок небагато. Але мені, наприклад, дуже приємно, що тут є, ну, мабуть, більше, ніж навіть третина до половини ті ляльки, які у свій час були вивчені, досліджені, переглянуті багато разів. І ось вони були замальовані Людмилою Семенівною. Це ляльки з нашої колекції фондової Вінницького державного педагогічного університету, ну і теж з моєї приватної колекції. На цій книжці написано дарчі такі, знаєте, дуже приємні слова. Лялька для нас сьогодні – це середня Надніпрянщина. От ми бачимо на титульній сторінці, але наша подільська лялька, ми говоримо про неї як іграшку, бо сьогодні це дуже і дуже важливо. І коли дитина грається, вона розвивається. Коли дитині дають якийсь матеріал, то вона може домислити творчо, і для неї лялька на всіх етапах розвитку, особливо до 5 років, це необхідна частинка її життя. Тому я дуже тішуся з того, що така книжка є, і що належна, я б сказала так, звернена не лише увага на нашу колекцію фондову і на мою приватну колекцію, а саме як на ляльку, що є іграшкою. Бо більше сьогодні сучасних митців, вони дивляться, я б сказала так, ніжно, під іншим кутом зору на ляльку. Тобто як на щось таке, як обрядовість, так? Не стільки на іграшку дитячу, скільки на якісь, можливо, не знаю,
елемент якогось обряду, так? Ну так, сьогодні, якщо класифікувати, то можна сказати так, є обрядові ляльки, які заполонили Україну. До речі, багато з них, вони, можливо, навіть нам невідомих обрядів. Є дуже багато інтер'єрних ляльок, які створюються там декілька місяців, у них дуже дорогі матеріали. Але у мене ось останніх цих півтора десятку років завжди було таке запитання, а діти? Чому діти залишаються без іграшки? І коли я побачила Державний музей іграшки в Києві, сьогодні там більше 19 тисяч експонатів, я дуже, знаєте, загорілася таким бажанням, от якби у нас у Вінниці теж був музей іграшки. Бо наше місто у Польщі побратим, Кельце, воно має такий музей. І знаєте, наприклад, у Німеччині 29 музеїв різноманітних і для ляльок. Є музей і для ведмедиків, і там, які навіть якщо хочеш. Да, які хочеш. І я думаю, що діти і їх розвиток, і те, в які ігри вони граються, і як, це запорука того, якими вони будуть пізніше. Я не знаю, в якій значущості для дитини ця лялька після, наприклад, батьків і ровесників, якщо є інші члени сім'ї, але безперечно вона займає таке значне місце. Тетяна Петрівна, ви сказали за обличчя, і ми ось бачимо, що на ваших ляльках воно є. Я знаю, що в традиційній все-таки ляльці робили хрест як символ сонця, нових починань і от чогось такого нового, не надаючи ляльці людських таких, навіть не те, що людських, а більш людськіших, якщо можна так сказати, аби за повір'ями туди якась нечиста сила не могла вселитися. У мене до вас запитання, звідки ви знаєте це? Ну, чув таку інформацію. Тоді спростуйте. Я хочу сказати, що коли я почала вивчати ляльки, досліджувати, мені довелося написати декілька статей. І я автор власної класифікації, яка сьогодні дуже поширена, її використовують. Тобто у нас на Поділлі були поширені ляльки. Жованки або кукли, їх ще називали в народі квач, коли на шматочок тканини, пережований шматочок хліба, ставили, зав'язували дуже міцно і давали дитині замість пустушки. Тобто це так, дитині, чула, ви про це чули. Знаю, знаю. Отже, це дитина, немовля, яка мала таку, можна сказати, і забавку, і потребу можна було вигодувати. Друга лялька, коли дитина плакала, їй потрібно було забавити. От вам лялька немовля. Тобто на ній немає обличчя, оскільки це дуже швидко робиться. Третя лялька, коли дитина росте 3-4 роки, і ось дитина, малюк лялька називається, дитина хоче сама зробити, ну, можливо, знаєте, дитина в такому віці каже, я сама, я сам. І коли дитина робить таку ляльку, то для неї є дуже важливим, щоб ця лялька була створена нею самостійно, ну, або при допомозі ровесника чи когось старшого, наприклад, мати чи бабуся. Але коли дитина готується до школи, коли до 5 років їй потрібно навчитися спілкуватися, має пройти певний етап її соціалізації, так, дитина повинна підійти до цього етапу вже сформована. Тобто вона повинна бути контактною. Психологи стверджують, ляльки мають бути руки. Дитина повинна бути впевнена в собі, отже, у ляльки мають бути ноги. І дитина повинна впевнено в цьому житті себе почувати. Дитина має спілкуватись і в неї має бути обличчя. До речі, яке обличчя, чи є ротик, чи там є зубки, чи немає, навіть по цьому психологи визначають, чи є в дитині агресія, чи вона прихована, чи ні. Тобто ми бачимо, що ляльки, ось ці ляльки, вони для дітей є як партнерами в сюжетно-рольовій грі. Отже, це четвертий елемент цієї класифікації. І якщо дитина грається, то вона розвивається, вона вчиться спілкуватися. Знаєте, сьогодні в Англії є така програма «5 питань», тобто дуже важливим вони вважають розвиток дитини саме до 5 років і її процес соціалізації. Сьогодні цей проєкт, я б сказала так, курує принцеса, вона Кейт Міддлтон, і ось ця програма у них дуже поширена.
її підтримують. В Англії є дуже цікавий музей дитинства. До речі, вхід у нього вільний. Там 30 тисяч можна побачити експонатів. І тому дитина, яка грається чи в школу, чи в лікарню, чи залізницю, чи в іншу гру, вона розвивається. І тому на наших ляльках це іграшки. Я зразу хочу сказати, це не обрядові ляльки, це іграшки. Тому я запитувала літніх жінок, кажу, а чому ось ця лялька, наприклад, сумна, а якщо вона буде сміятися, що треба робити? Пояснює жінка з ялинців, нічого зробити другу ляльку, щоб посміхалась. Тобто немає перешкод, розумієте? І діти, які малювали обличчя, у них немає страху, що вони неправильно намалюють. Коли сьогодні обрядову ляльку вам намагаються продати, вам же виставляють ціну, то ви будете дивитись, що на тому обличчі, посміхається чи ні, і яке це. Отже, ми говоримо лише про іграшки. І про ті іграшки, які допомагають дітям розвиватися. Ми не говоримо ані про обрядові ляльки, ані про ляльки інтер'єрні. Тобто сьогодні майстри, які їх виготовляють, вони можуть вирішувати свої особисті питання, чим ви продаєте, чи не продаєте. І по-друге, якщо лялька з переплетенням на обличчі, знаєте, мене більше нитками ось цими, найбільше мене вразило. Я теж намагалась зрозуміти, де вони взялись. У мене не було, в батьків не було, в дітей не було, бабуся не мала, прабабуся не мала. Звідки вони? Так ось окремі села середні на Дніпрянщині, Північний Кавказ, Середня Азія, деякі африканські племена, і їх клали навіть в труну, деякі ляльки. Тобто сьогодні дуже обережно треба приймати ляльки. Ну, ось ця лялька Шаргородський район, дивіться, вона така ніжна, гарна, але у неї є внутрішня дуже цікава будова. Кукурудза. Саме справжнє. І ми говоримо, дрібна моторика рук, як вона розвивається. Якщо її робити і торкатися ось цього тулуба, уявляєте, як добре розвивається. Тож, друзі, не шукайте підтексту там, де його немає. Подільська лялька – це лялька для дітей. Дякуємо вам, нагадаємо у студії. Так, була Тетяна Пірус, писанкарка, завідувачка лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, також членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України.